Ще з березня на прохідних підприємств компанії НТРП почали вимірювати температуру всьому персоналу і представникам підрядних організацій. Процедура нескладна і вже звична для всіх мешканців Дніпра. Ношению масок и замеры температуры отношусь нормально, в этом нет ничего страшного. Все мы должны понимать и поддерживать карантинные мероприятия. Інший обов'язковий атрибут карантину – захисна маска. Ними компанія щомісячно забезпечує своїх працівників. Від початку епідемії вже придбано близько 140 тисяч масок. А ось на обробку рук вже витратили майже 6 тисяч літрів антисептику. Продезінфікувати руки можна у роздягальнях, їдальнях, санвузлах або біля входу в цех. Все мы прекрасно понимаем, насколько это важно, потому что это здоровье мое, моих коллег и моих близких. Для этого все работники без исключения пользуются масками, пользуются санитайзерами. Завод регулярно, ежемесячно нас этим обеспечивает. Также для всех работников компании организована доставка на завод и домой комфортабельными автобусами. Окрім посиленого прибирання, побутові та офісні приміщення проходять ще й спеціальну кварцову обробку. Для безпеки співробітників діють безкоштовні маршрути корпоративного транспорту. Щодня на міські та приміські напрямки виходить понад 40 автобусів, і кожен обов'язково дезінфікують. Всі підприємства компанії і завод «Інтерпайп Сталь» працюють з соблюденням всіх карантинних мер, з противоепідеміологічних мероприятий. Сотрудники предприятия соблюдают масочный режим, с обработку рук санитайзерами. Обязательно при входе на территорию предприятия измеряется температура. Кроме того, все сотрудники, которые выходят из длительных отпусков либо длительных командировок, обязательно сдают ПЦР-тест. У разі виявлення коронавірусної хвороби на виробництві тест коштом компанії здають і контактні особи. Стан хворих і контактних осіб контролюють сімейні лікарі поліклініки «Інтерпайп». Загалом від початку карантину компанія витратила понад 47 мільйонів гривень, аби попередити розповсюдження вірусу та захистити співробітників. Олена Петриченкова, Ігор Любарщук. Новини 11 каналу.